Депутатів міської ради на порозі навчального закладу зустрів заступник директора Олексій Желудков. Розповідає, вчорашня злива спортивній залі збитків не завдала, бо підрядник встиг нанести на покрівлі перший шар цементної суміші. Роботи ведуться в плановому порядку. Подрядчик від графіка не відступає. На даний момент зроблена арміровка кровлі і заліт бетон. Тобто тільки будуть дозволяти погодні умови, подрядчик приступить к покриттю м'якої кровлі, тобто євроруберу. Ремонт покрівлі виконується за гроші, зароблені учнями під час виробничої практики, і коштує він майже мільйон гривень. Роботи затяглись, через що опади добряче попсували і залу, і спортінвентар, придбаний за кошти з міської казни. До того ж, керівництво ліцею не хоче подовжувати дзюдоїстам термін оренди приміщення. Став вопрос о том, что здесь сейчас не ходят, не занимаются, правильно? Были куплены за бюджетные городские деньги маты, которые стоят денег, потекла крыша, это все находится, скажем так, в плачевном состоянии. Ничего там плачевного нету. 15 лет назад тут не выгоняли, а сейчас тут решили выгнать. Проте позиция директора лицею незмінна. Ця зала нам потрібна для виховної роботи, для проведення заходів. У нас немає того залу. Ми в коридорах з дітьми мучимося, проводячи всі міроприємства, які в нас є. У нас немає місця, де нам, наших дітей. Ми мучимося. Директор ліцею пропонує віддати дзюдоїстам залу на першому поверсі, де проходять індивідуальні тренування. Депутати приміщення оглянули і зробили висновок, що вона замала. Тоді Леонід Костиря озвучив другий варіант. Він готовий віддати в оренду ось цю давно покинуту будівлю, що розташована поряд з ліцеєм. Я б ніколи просто так не взяла і 50-60 мільйонів не бухнула в чужое здание. Завтра придет новый директор и скажет, подвиньтесь. Так давайте наполовину, я вам наполовину предлагаю. Але й такий варіант депутатів не влаштував. Приміщення занедбане, і аби привести його до ладу, потрібні чималі кошти. К сожалению, оно находится в, я прямо говорю, в аварийном состоянии. Течет кровля. Это помещение состоит из множества небольших по площади комнат, которые необходимо разрушать, если мы хотели бы видеть там спортивную территорию. Я думаю, что если рискнуть участвовать в ремонтных работах, то это будут десятки миллионов. Трудно сказать, готов ли город сегодня изыскать такие средства на сегодняшний момент. Почути та побачене депутати донесуть до своїх колег, але зазначають, швидше за все, для занять дзюдоїстів міській владі треба шукати нове приміщення.